До Ставищанської педшколи я восени поверталася, як до своєї родини. Думаю, що це педагогічний талант Віталія Михайловича так діяв, що ми, учні, збиралися туди, як у родину. Були ж там і інші вчителі, але вони поза лекціями існували десь, не керували нами, а Саміленко завжди був з нами. Це ж він ставив нашу національну свідомість зовсім непомітно, назовні, природно, виліплював з нас особистості. Одного разу Віталій Михайлович дуже глузливо сказав мені, що з мене колись вийде добра попадя. Більшої образи не можна було й придумати. Мені, що так презирливо ставилася до утертого дівчачого шляху, що виривалася Жашкова при одній лише думці, що тільки це одне на мене там чекає? Заміж? Ні, не хочу. Не хочу, криком кричала душа. А тут ще й попадя. Чому ж це він склав про мене таку думку? Бо я бачив, як ви йдете і поглажуєте собі живота, насміхався Віталій Михайлович. А я тоді й справді була рожевощока, кругленька, відживлена за літо у новенькій бузковій суконці, яка наструнчувалася. То я її обсмикувала і приглажувала на собі, а Віталій Михайлович і підглядів. Ах, як це мене стьобнуло! Батогом, попадя? Ні, треба все змобілізувати в собі, щоб не бути кандидаткою на попадю. Замість Лося, викладача психології, приїхав до нас Зима. Попович у пенсне, ще й трохи горбатий. Він ніби виявляв цікавість до моєї особи. Але яка то була насторожена гра? Яке резонерство? І я теж розводила отаке-отакенне філософування, та все зайнято була питанням. Чи жінка здібна вирости інтелектуально? А чому нема жінок-композиторів? Чи не образливе оце жіноче підмальовування уст? Це не був ні роман, ні флірт. Я просто тягнулася до тих умів, що можуть мені імпонувати своїм більшим багажем, ніж могла я мати від свого оточення. А Зима ще й викладав психологію, науку, що мене в той час дуже цікавила, як знання про душу. Ось моя, повна незрозумілих для мене виявів і суперечностей. Якщо цей вчитель хоче зі мною розмовляти через те, що хай і так, а все-таки я щось для себе вхоплю. Це вже наша класа була випускна. І все йшло б добре, тільки в школі сталася велика біда. Якось ранньою весною приблукав до нас бандурист. Це ж подія. Зробив він концерт, загальне піднесення. Ночував він десь у хлоп'ячому гуртожитку та й зник. А через тиждень арешти у школі. Заарештували щось із 7 хлопців. Невдовзі їх випустили. Не випустили тільки Івана Набекала. І вже ніхто ніколи його не побачив. Хто ж був той бандурист? Провокатор? Емісар за кордону? Ніхто не знав. Але цей арешт зв'язували безумовно з ним. Так, наче це була справа, відома під назвою «Восьмий повстанком» – підпільна українська партизанська організація.
Потім я чула, що цей восьмий повстанком була провокація. Ми в школі, принаймні я, нічого про ці справи не знали. Але часто думаючи про Івана Набекала, я хотіла собі уявити, яка б то була сила в нашій українській державі. Він же мав талант промовця, організатора, гострий аналітичний розум і загальний розвиток та інтелігентність вищі за ті, що вимагалися від учня педагогічної школи.